У попередньому відео про Копенгаген ми вже встигли чимало побачити. Олені в парку, засніжений пляж, смачний ринок, круїз каналами, вечірня гавань, метро, королівська бібліотека і навіть лайфхак, як знайти дешеві смореброди. Але це ще не все. Попереду більше атмосферного Копенгагена, несподіваних відкриттів і моментів, які просто неможливо не показати. Поїхали далі? А почнемо ми з палацу Амалієнборг та Королівської варти. Амалієнборг – це резиденція данської королівської родини. Комплекс складається з 4 палаців. Тут час від часу проживає королівська родина та відбуваються грандіозні прийоми і зустрічі. Щодня о півдні тут відбувається зміна королівської варти і площа вільна для відвідування. Нью-Гавен або Нова Гавен – це наймальовничіше місце Копенгагена, яке можна часто зустріти на листівках. Колись король Крістіан V наказав тут створити канал, який би з'єднував порт з внутрішньою частиною міста. Це було місце моряків, таверн та борделів. Ну а зараз воно є найатмосфернішою частиною Копенгагена з багатьма ресторанчиками і різнокольоровими будинками. У Новій Гавані також проживав відомий казкар Ганс Христіан Андерсен. Він проживав у будинку номер 20, у якому ж і написав свою відому казку «Принцеса на горошині», а також часами проживав у будинку номер 18. Його казки досі оживають на книжкових полицях, у вітринах магазинів і навіть просто на вулицях. Здається, ніби його дух і досі живе тут, серед книг та вулиць старого міста. Держава в державі, місто в місті, ми знаходимося на території вільного міста Христианія. У 1971 році група активістів, хіппі, бездомних та митців захопили територію, яка раніше була військовими казармами. Вони створили своє вільне місто, яке має свої правила і є автономною територією. Тут продають легально, частково легально, легкі наркотики, але в той же час заборонені важкі наркотики. Основними написаними принципами є «не фотографуй», «не бігай» та «радій». Їхній девіз «Don't run, have fun», що означає «не бігай та розважайся». Тут заборонено бігати, тому що це викликає підозру, особливо якщо ти знаходишся на основній вулиці Пушер-стріт. Якщо чесно, трошечки страшнувато сюди заходити, бо тут діють дійсно свої правила і не знаю, що може статися. Христианія – це особливе місце, тут усе інакше. І розмальовані стіни, свобода, вуличне мистецтво і відчуття, ніби ти потрапив зовсім не у Копенгаген. Христианія має свій прапор. Це червоний фон і 3 крапочки жовтого кольору. Це ті кольори, які раніше використовувалися при військових казармах, єдині фарби, які вони знайшли. І ці 3 крапки символізують крапки над літерою «І» в слові «християнія».
Саме у Христианії були винайдені такі велосипеди з візочками спереду. І основною задумкою було, щоб тут могло б заміститися 2 дитини і 2 пляшки пива. Тут дуже багато витворів мистецтва. Сучасного, можна так сказати, багато графіті. Тут не всюди можна фотографувати або знімати, однак є такі місця, як ця художня галерея, де дозволено фотографувати. Є такі спеціальні таблички «Фото ок». Однак творчість тут трохи специфічна. А там знаходиться основна вулиця Пушер-стріт, де знімати не можна, фотографувати також, бо там продають травку. І, до речі, тут вже чути, як вона пахне. Христианія – це повноцінне місто. Тут є навіть дитячі майданчики, а по місту пересуваються на велосипеди з візочками. Також тут сортують сміття. І навіть дотримуються етичних правил з проханням не використовувати смітники як туалет. Віра тут – це скоріше про свободу духу і вибір кожного. Пічка є символом внутрішньої філософії, без церков, без догм, але з теплом. Тут звичайні одноповерхові будиночки, є при деяких навіть свої правила, наприклад, сповільнитись і не їхати швидко. А також заборонено вигулювати собак біля деяких будиночків. Тут гарна природа, а у деяких є навіть домашнє господарство, наприклад, отакий маленький коник. А ще в Христианії є власний вихід до річки. Без туристів, без шуму, тільки вода та природа. Христианію зображують у формі півкола з зубчиками, яка розділена каналом на 2 частини і з'єднана містком. Зараз ми рухаємось в напрямку меншої частини Христианії, і по дорозі тут знаходяться такі старі приміщення казарм, а також скляні теплиці. До речі, по місту заборонено пересуватись на авто. У Христианії можна зустріти сліди різних духовних практик, від буддизму до New Age. Тут є навіть маленький буддийський храм і місце для медитацій. Будиночки нагадують дачні поселення, є також місця для пікніків, але місцями вони трошки занедбані. Історична територія Христианії – це колишня військова база. Тут є багато будівель, які раніше були казармами. Схоже, що в Данську Христианію завітав познанський пан Перископ. Місцеві навіть намагаються розвинути власний бізнес. Отакі камінчики цікаві тут продають. Ну а ми вже місточком повертаємось на основну частину Христианії. Тут є риночок, який відкритий щодня, і тут продають господарчі товари. Також є Немоленд, де багато різних кафе. Тут навіть знаходиться справжній скейт-парк з трамплінами. А у самому серці Христианії стоїть ось такий дерев'яний велетень. Ми трошки втомились і зголодніли, тому вирішили відвідати місцеве кафе. Воно дуже затишне, а також тут дуже гостинна і домашня атмосфера. А також є цікавий куточок, де вам можуть навіть наворожити майбутнє. Ми замовили в кафе собі такі 2 супчики гуляш. І тортик з чайком вийшло десь приблизно 28 євро. На виході з міста є напис, який підкреслює особливий статус Христианії. У Копенгагені дуже смачна випічка, особливо булочки з кориці та з шоколадом. І отака пекарня, яка знаходиться позаду мене, вона дуже популярна у Копенгагені. Біля палацу Крістіансборг знаходиться цікавий пам'ятник водяному та його 7 синам. Отут якраз є вказівник, і там в воді знаходиться сам пам'ятник. Була дівчина на ім'я Агнета, яка закохалася у водяного і пішла з ним жити на дно моря. Вона народила йому 7 синів, і в якийсь момент вона засумувала і вирішила повернутися жити собі на поверхню.
Цей пам'ятник показує цього водяного та 7 синів, які співають сумні пісні та сумують за своєю Агнетою. Крістіансборг – це історичний палацовий комплекс. Він унікальний тим, що під одним дахом об'єднані 3 гілки влади Данії. Це парламент, офіс прем'єр-міністра та Верховний суд. Але для нас палац цікавий іншим. Тим, що можна піднятися безкоштовно на оглядову вежу, яка знаходиться вгорі самого палацу. До речі, підйом на башню дуже легкий, оскільки ми будемо збиратися не пішки, а їхати ліфтом. А тут відразу біля входу знаходиться черга. Ну, звичайно, без черги не обійшлося. Настільки, що перевірила, як в аеропорті треба було все з себе знімати, і ремінь теж. Тут знаходиться туалет і також ресторан, де можна поїсти. А при вході на оглядову вежу є міні-версія палацу, а також різні статуї. Тут дуже класно можна подивитись вид на місто. Усе прям видно. Краса. Усе місто видно згори. Ці будиночки червоної черепиці особливо гарно виглядають під час заходу сонця. Ось такий цікавий палац цей виявляється. Тепер поринемо трошечки в атмосферу вечірнього міста. До речі, якщо будете тут влітку, варто відвідати парк розваг Тіволі. Нам так сподобалось вчорашні змореброди, що ми вирішили взяти ще одні в тому ж закладі. Сам заклад знаходиться в торговому центрі Магазін. Цікаво, чи нам потрапляться такі самі, як вчора, чи інші. Барабанна дробь. Вау! Тут смореброди з креветками і з картопелькою, походу. Ні, там щось є ще, крім Що ще, мені здається, так. Але дивись, який з креветками. Тут купа креветок різних. Блін, дуже круто. Ну, сьогодні будемо насолоджуватись. До речі, якщо пам'ятаєте з попереднього відео, на ринку такий смореброд коштував 125 крон. А тут ми купили 2 за 65. Ми вирішили замовити ще одні бутербродики і теж нам поклали інші. З оселедцем і такі з намазочкою з рибкою. На наступний день ми відправились до парку біля палацу Розенберг. У парку тут також встановлено пам'ятник Гансу Хрістіану Андерсену. Палац Розенберг оточений ровом з водою, куди часто прилітають гуси. А влітку тут можна насолодитися гарними садами. Колись ці сади належали лише королю. Їх заклав Крістіан IV ще у 17 столітті, а сьогодні тут відпочивають місцеві. Прямо біля палацу Розенберг розташовані казарми Королівської гвардії. І звідси щодня вирушає урочиста хода. Гвардійці крокують через центр Копенгагена до палацу Амалієнборг, де відбувається церемонія зміни варти.
Кругла вежа – це одна із найстаріших діючих обсерваторій у Європі. Тут можна поспостерігати за зірками у телескоп. Замість сходів у вежі знаходиться спіральний пандус, який підіймається на висоту 34,8 метрів. Це дозволяло підійматися вверх і кіньми або навіть каретами. Це дійсно набагато зручніше підійматися по пандусу, ніж сходами. Нам пощастило потрапити на унікальну виставку астрофотографа Якоба Артура Андерсена. Його робота – це не просто фото нічного неба, це погляд у глибину космоса, галактики, туманності, молочний шлях – усе знято з неймовірною точністю і художнім відчуттям. Юрка поринув у космос. Між іншим, дуже цікаво, що вздовж усього пандусу сиділо дуже багато художників. Тут можна навіть зазирнути у такі потайні місця. Старовинний туалет. Дирку закрили, щоб воно може було туди сходити. При підйомі вгору тут були в кінці такі сходи дуже вузенькі, і треба чекати на зелене світло, щоб можна було пройти вгору на оглядовий майданчик. І також, щоб спуститися, теж треба чекати. Вгорі також знаходиться обсерваторія. Тут можна піднятися і подивитись на телескоп. Ще одна дуже популярна пекарня у Копенгагені. Ми взяли дві такі булочки. Відкривай. Ось такі гарні. І теж ще таку булочку з корицею. Данія – це батьківщина Лего. Тому як же було не зайти в один з таких магазинчиків? Тут є майже все для фанатів конструктора, від класичних наборів до новинок із фільмів, архітектури та техніки. Є окрема зона, де можна самому щось зібрати і навіть створити власну фігурку. Такий чудик вниз вийшов. Не змогла втриматися і купила собі такого стіча. Буду збирати дома. У нього ще такі ушки опускаються вниз, коли він морозивку воронив. Ось це він вже у зібраному стані. Такий гарненький. Ми прийшли у одне з цікавих місць – Кастелет. Це фортеця у формі зірки. Це одна з найкраще збережених військових споруд у Європі. Її звели ще в 17 столітті для оборони Копенгагена. П'ятикутні вали, бастіоні, червоні казарми, церква і навіть старий млин – усе тут зберегло свою історичну атмосферу. Вітряк з'явився тут у 1847 році. Він був частиною запасної інфраструктури фортеці на випадок облоги. Млин мав забезпечувати борошном гарнізон, якщо постачання з міста стане неможливим.
Сьогодні Кастеле – це спокійне місце для прогулянок, де військова історія поєднується із зеленими пейзажами і тишею просто в центрі Копенгагена. Зовсім поруч із фортецею Кастеле знаходиться пам'ятник русалонці. Він стоїть просто на березі гавані і став одним із символів Копенгагена. Ця невелика бронзова фігура, створена за мотивами казки Андерсена, щодня приваблює сотні туристів. І наостанок ще декілька слів щодо велосипедів, адже Копенгаген і велосипеди – це майже синоніми. Тут велосипед – це щоденний транспорт для всіх, навіть для міністрів. У місті понад 400 кілометрів велодоріжок, і майже кожен другий мешканець користується велосипедом щодня. Є спеціальні світлофори, парковки, мостики лише для велосипедистів. Усе створено так, щоб було безпечно, швидко і зручно. Це не лише про транспорт, а й про екологію, здоров'я і стиль життя. Аеропорт Копенгагена дуже великих розмірів, тому закладаєте трошки більше часу, щоб все встигнути, бо у нас, наприклад, лоукостом візером гейт самий дальній F10, один з дальніх, і треба час, щоб туди дістатись. Аеропорт не маленький. До речі, в аеропорту з мене хотіли зробити міжнародного терориста. Пояснюю, в чому справа. У мене лежав такий марципановий батончик, і притул до нього лежала отак зарядка для телефону. І з неї стирчав провод, такий от кабель. Оце все виглядало от щось в такий спосіб. Типу, і як мені пояснили на таможні, вони це викликало дуже сильну підозру, так наче якась зброя була або взривний пристрій. І жіночка сказала, що вона майже не отримала серцевого нападу. От така ситуація сталася цікава. Всім дякую за перегляд, ставте подобайку і підписуйтесь на канал. Па-па, до нових зустрічей!